Зараз будемо встановлювати це зеркальце. Тут треба все дуже добре, хорошо все повитирати від грязі, від пилі. От все, щоб у нас воно добре прилипло. Я купив нове його. Воно не таке дороге. Ще зараз візьмемо розчинником, обезжирим все, щоб жиру не було. Там є двохсторонній скотч на склі, але ми ще дополнительно на герметик його посадимо. Хоч приміряємо зараз. Розтворитель висохає. Приміряємо. Хоч стає сюди. Стає. Вроді би французький виробник. Тут є двохсторонній скотч, але я ще трошки добавлю тут самого герметика. Пирка з упаковки скла. Синя ізолента руліт. Без неї ніяк. Хотів на бумажний малярний скотч, але його не знайшов. Значить так, виверчуємося. Коротше, стекляшку я отак. Як бачите, на дворі ніч. Скло от пупиркою прижав і затягнув потуже вкруг зеркала. І ніч хай собі так стоїть, сохне. Воно добре тримає скло, щоб воно добре прикріпилося. Все, нічого тяжкого нема. Всім удачі, всім пока. До нових відео.